В який момент ви зрозуміли, що це війна, от реально, з вашим досвідом? Та я зразу, це, як тільки ми в літаки почали сідати, це саме, і літака, літаком ми спочатку в Чугуєв, потім в Чугуєв вертольотом, я зразу по почерку, ну я ще в Криму, коли ми отримали інформацію, вже зразу кажу, це регулярна російська армія. Частина її замаскована під сили спеціальних операцій, які вже були створені. І коли ми схопили перших лайв-ньюз брехунів цих російських, я зразу сказав, перевіряйте, це можуть бути вже створені нові війська ІПСО, інформаційно-психологічних операцій.